Вітаю, друзі! Ви на каналі Дніпро.М. Сьогодні ми поговоримо про наші новинки – інструмент для зняття ізоляції, або, як ще в народі їх називають, стріпери. Знімачі ізоляції використовуються для електромонтажних робіт. Застосовуються в будівельній, промисловій, автомобільній та побутовій сферах для зняття ізоляції дроту, різання дроту та обтиску наконечників. Давайте ми тепер детальніше розглянемо кожен з наших інструментів. Перед нами Дніпро.М КС-131 Pro, Дніпро.М КС-131 V Ultra та Дніпро.М КС-26 E Pro. Вони мають практично однакові характеристики. Усі знімають ізоляцію з кабелю від 0,5 до 10 мм. Цей параметр та силу стискання губок можна змінювати завдяки ось цьому гвинту мікроналаштування. У наших флагманів поширені губки товщиною 13 мм для зняття ізоляції з плоского дроту. Та посилена зворотна пружина, яка, до речі, змінна, і ви можете купити її в наших магазинах. А посилання на ці пружини я залишу в описі під цим відео. Як бачите, наш інструмент може знімати ізоляцію навіть з плоского дроту шириною 10 мм без пошкодження. У моделях КС-131 Pro, КС-131 V Ultra та КС-26 Pro є професійний ріжучий модуль ProBlade, що складається з двох прецизійно заточених лез з нержавіючої сталі, встановлених на полотні рукоятки. Даний модуль розрізає дріт перетином до 10 мм. У цих моделей модуль оснащений направляючими, що допомагає уникнути зміщення лез та їх врізання один в одного. Пам'ятайте, наш інструмент призначений для роботи тільки з мідним дротом. Моделі КС-131 Pro та КС-131 V Ultra мають функцію обтиску неізольованих наконечників та автоклем перетином від 0,5 до 6 мм. А модель КС-26 E Pro оснащена євроклімпером. Це модуль для обтискання втулкових наконечників типу NSHAV-E, NSHAV-E перетином від 0,5 до 6 мм. Модулі для обтискання є додатковим елементом пристрою, завдяки якому вам не доведеться докупати спеціальний інструмент для обтискання. Моделі оснащені регулятором довжини зняття ізоляції. Кожен майстер знає, що це дуже корисна річ при роботі з великими об'ємами дроту. Також у наших флагманських моделей є отвір для відведення залишків ізоляції. І найголовніше, в нашій моделі КС-131 V Ultra є одна дуже важлива функція – це безконтактний вольт-детектор, який визначає наявність напруги в мережі. Він живиться від двох батареїв типу LR44. В нашому асортименті представлена також і молодша модель Дніпро.М КС-26 Pro. Це професійний інструмент, який підійде для вирішень більшості завдань при роботі. В цієї моделі притискні губки шириною захоплення 9 мм, що дозволяє знімати ізоляцію з більшості кабелів. І, звичайно, він має дуже ергономічні прогумовані рукоятки. А зараз давайте поговоримо про мультифункціональний знімач ізоляції Дніпро.М MS4 та торцевий автоматичний знімач ізоляції Дніпро.М КС-26Т. Почнемо з другої моделі. Вона пристосована для тих умов, де звичайним стріпером ви не зможете працювати. Цей інструмент може знімати ізоляцію з дроту перетином від 0,2 до 6 мм. Також він може розрізати одножильний дріт діаметром до 2 мм. Модель MS4 є багатофункціональною. Вона оснащена торцевими лезами. Це V-подібні торцеві леза для зняття оболонки з кабелю та дроту, лезом для повздовжнього розділу кабелю та дроту. Також в цій моделі є прецизійні бічні леза. 6 профілів для зняття ізоляції з дроту від 0,5 до 6 мм, 2 профілі для розділу кабелю, зручне висувне лезо для розділу дроту і, звичайно ж, рукоятки з високоякісного пластику. І наостанок поговоримо про кабелеріз Дніпро.М Ультра 3 в 1. Це зручний інструмент, що призначений для різання дроту діаметром до 11 мм, зняття ізоляції з дроту перетином від 0,5 до 6 мм та повздовжнього розділу кабелю діаметром від 6 мм. Як і інші наші інструменти, він призначений для роботи тільки з мідним дротом. Як ви бачите, наші інструменти дуже універсальні та підійдуть будь-якому професіоналу в залежності від видів ваших робіт. Дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наші соціальні мережі та YouTube-канал. Також напишіть в коментарях, який саме з цих інструментів вам сподобався більше і чому. Всім гарного настрою! До побачення!